Вочевидь, чергова сесія Хмельницької міської ради стане гарячою, бо за півроку до ймовірних перевиборів вкотре розглядаються земельні питання, які, по суті, вносять корективи до генерального плану забудови обласного центру. Зокрема, планується змінити цільове призначення для понад півсотні земельних ділянок. Провулок Франка, 8. Сьогодні це комунальне підприємство, склади і бази, а буде багатоквартирна житлова громадська забудова. Або вулиця Рибалка. Без адреси. Природно-заповідного фонду земельна ділянка збирається змінити її на житлове будівництво. Таких ділянок багато. Порушено все можливе законодавство містобудівне, яке визначає порядок розробки містобудівної документації, як від самого початку і до самого сьогоднішнього дня. Зрозуміло, що це просто проштовхується інтереси якихось конкретних забудовників, прізвища яких ніхто не називає. Проект рішення щодо внесення змін до генплану залишився непомічений громадою. Можливо, саме тому, що був оприлюднений 1 січня, коли переважна більшість хмельничан відпочивала. Уже 10 лютого проект документа, відповідно до якого у Хмельницькому за найближчих 5 років планується побудувати лише торгово-сервісних центрів, кілька десятків, оприлюднений на сайті міської ради. Відтак, наступним кроком стане його розгляд на черговій сесії. Громадські активісти наголошують, у цьому проекті чимало порушень, а часу для виправлення свідомих чи несвідомих помилок практично не залишається. На порятунок кожного дерева або природоохоронної зони, в тому випадку, коли вже підготовлені конкретні рішення, завжди лишається мало часу. Тому ми маємо, напевно, діяти якось наперед. Але те, що на сьогодні от ми бачимо, складаються переліки. В ці переліки входять рекреаційні зони. Навіть в території природно-заповідного фонду, то це дійсно такі дії, які просто не можуть в правовій державі здійснюватись. Екологи б'ють на сполох. У нас 6,8 метра квадратних на одного місцевого жителя зелених насаджень. Ми є п'яті ззаду серед всіх обласних центрів України. Навіть в таких степових містах, як Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, вони значно вищий показник мають озеленення, ніж ми. Разом з тим, у Хмельницькому міськвиконкомі нині говорять про геть інші проекти рішень, які будуть запропоновані міським обранцям для розгляду. Вони мають на меті впорядкувати містобудівну документацію таким чином, щоби ні у кого в подальшому не виникало можливостей, прикриваючись благородною справою, вирішувати свої бізнесові інтереси. Думаю, що всі ж зацікавлені в цьому, щоб рішення все ж таки були прийняті, і вже вся ситуація вирівнялася. Цих би ситуацій спірних вдалося б уникнути, оскільки рада, приймаючи рішення щодо виділення певної земельної ділянки, мала можливість бачити, зокрема, депутати, чи можливо розміщувати там той чи інший об'єкт забудови, чи ні, щоб це не підлягало якомусь двоякому трактуванню. За попередніми розрахунками, внесення змін до генплану та розробка детальних планів територій обійдеться Хмельницькому приблизно у 1 мільйон гривень. На внесення змін, які би не порушували закон, вистачить менше року. Однак, на яке із запропонованих рішень пристануть міські обранці, покаже лише голосування на черговій сесії.